Вітаю, мене звуть Михайло Назаров, і ви дивитесь аналітичну передачу за кулісами. Днями керівництво мерії Дніпра знову вирішило в інформаційному полі пограти на темі боротьби з корупцією. Мер міста Брисфілатов інколи між гнівними постами на адресу антикорупціонерів та скаргами на правоохоронні та контролюючі органи виступає в ролі, якщо не борця з корупцією, то що найменше посадовця, який це явище не толерує, виходить, як на мене, не дуже переконливо. Борис Альбертович це, мабуть, теж відчуває, тому до таких прийомів вдається дуже і дуже рідко. Але днями таки знову був змушений переконувати суспільство, що міська влада до корупції, начебто, нетерпима, і місця у ній корупціонерам немає. Закінчилося таке позиціонування конфузом та про це по порядку. Наприкінці жовтня Дніпро відвідало керівництво національного агентства з питань запобігання корупції. Делегацію очолювали перший директор НАЗК Артем Ситник та теперішній керівник агентства Олександр Новіков. Із цього приводу пан Філатов розмістив у Фейсбуці панегірик на адресу поважних гостей. Сьогодні у нас в місті великий десант Національного агентства з питань запобігання корупції. І це не просто церемоніальні зустрічі під телекамеру, аби відповідати суспільному тренду. Шановні колеги проводять навчання, роз'яснюють проблемні питання, дають вичерпні відповіді. Знаєте, я постійно критикую правоохоронців за те, що вони надто під час війни шукають внутрішніх ворогів замість боротьби з агресором. Ну, тут зовсім інший випадок. Запобігати правопорушенням, замість того, щоб розбиратися з їхніми наслідками, вести діалог замість того, щоб бездумно карати. І це лише початок. Вже у листопаді ми продовжимо навчання наших співробітників з метою подальшої протидії корупції. Окремі слова подяки Олександру Новікову та Артему Ситніку, без яких не відбувся би цей візит. Втім, ледве встиг Борис Альбертович завершити цей пафосний текст. Як стало відомо, що далеко не всі його підлеглі продовжать навчання по протидії корупції? Наприклад, директору усурського литовського кладовища, замість того, аби в затишному залі слухати чергову лекцію антикорупціонерів та тяму ще кивати головою, доведеться вивчати матеріали власної кримінальної справи, по якій він проходить обвинуваченим. Його затримала СБУ за вимагання грошей за поховання. Ось що з цього приводу повідомлення. Ляє Дніпропетровська обласна прокуратура. За процесуального керівництва західної окружної прокуратури Дніпра повідомлено про підозру службовцю комунального підприємства міська ритуальна служба Дніпровської міськради в одержанні неправомірної вигади. За даними слідства, підозрюваний директор кладовища вимагав від місцевого мешканця 40 тисяч гривень за місце для поховання рідної людини на кладовищі Дніпра, тоді як офіційна сума платежу становить 4 тисячі 700 гривень. Чоловіка затримано під час отримання всієї суми. Неправомірної вигоди. наразі за погодженням прокурора до суду направлено клопотання щодо обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Слідство триває, перевіряється причетність інших посадових осіб комунального підприємства міськради до незаконної оборудки. Дніпро, таке місто, де усі один одного знають. Якщо не особисто, то через знайомих або знайомих знайомих. Так от люди, які особисто знають затриманого директора Сурського литовського кладовища, кажуть, що він аж ніяк не мільйонер. Хоча це кладовище найбільше у місті, його площа більше 100 гектарів. За 50 років на ньому було поховано 250 тисяч людей. У середньому 5 тисяч поховань на рік. З урахуванням того, що за кожне поховання директор вимагав по 40 тисяч гривень, легко припустити, що щорічно повз касу кладовища проходили десятки, якщо не сотні мільйонів гривень. У чих кишенях вони осідали. Зрозуміло, що не лише у кишенях затриманого директора, а ось куди вони йшли і повинно встановити слідство. Я ж нагадаю, що рівно рік тому, у жовтні 2022-го, СБУ затримала директорку комунального підприємства міська ритуальна служба Ванду Сіровську та дев'ятьох посадовців цього КП за підозрою у вимаганні грошей за надання послуг із поховання. За даними слідства, з липня 2022-го року директорка та її заступник за попередньою змовою з вісьмома керівниками кладовищ організували з. Злочинну схему систематично вони вимагали та отримували гроші за виділення місць для поховання тіл померлих на кладовищах Дніпра. Мер міста Філатов у 2019 році, призначаючи пані Сировську на посаду керівниці міської ритуальної служби, обіцяв, що більше з рідних небіжчиків побори у місті брати не будуть. Директор комунального підприємства Билл від должности і отправлен в. Довга текущее плавание, и вместо него був поставлений новий чоловік. У нового чека одна і проста задача навести там порядок і прикратіти побори з людей. Після того як через три роки такого наведення ладу пані Сіровську затримали, градоначальник від неї публічно відхрестився. А влітку цього року зробив гучну заяву: місця на цвинтарях кожен зможе забронювати онлайн. Ось тепер поборів точно не буде. Я чудово розумів, що хто б не пішов працювати на цвинтарі, то незабаром буде або корумпований, або підкуплений, або заляканий. Який вихід? Тільки прибрати з процедури розподілу могил людський фактор. І ось нарешті ми починаємо тестувати нашу електронну систему резервування могил. На сайті міської ради ви можете забронювати місце, яке сподобалося, як би дивно це не звучало. Ось посилання. Також подібна послуга буде доступна у міських ЦНАПах. бронюйте, оплачуйте до бюджету та отримуйте квітанцію. Дехто з наївних містян в черговий раз повірив меру і кинувся перевіряти нову послугу. Виявилося, що вона не працює, і з тих пір пройшло більше трьох місяців. А розрекламований Борисом Альбертовичем сервіс і досі нормально не запрацював. А тим часом містяни як платили, так і платять астрономічні суми ділкам за можливість по людськи поховати своїх близьких. Отже, затримання директора кладовища зіпсувало антикорупційну виставу Бориса Альбертовича. Він знову був змушений публічно заклеймити останніми словами чергового свого підлеглого, спійманого на хабарі. Але при цьому мер вже чесно заявив: корупція на міських цвинтарях була, є і буде. Тож, дніпрянам слід готувати гроші для гідного поховання рідних. Борисе Альбертовичу, як ви гадаєте, коли цей цирк завершиться? Анатолій Шершон складовищами. Відверто ніколи. Це прокляте місце. Просто жах. Якщо хочете, можу вас призначити. Дякую, для мене це було б честю. Окрім пана Шершуна на необачну пропозицію міського голови відгукнулося ще декілька охочих. Втім, пан Філатов, зрозумівши, що припустився помилки, він то не сподівався, що люди погодяться. Спілкування на цю тему припинив і, як то кажуть, залишив чат. Мабуть, пішов готуватися до наступного антикорупційного навчання своїх підлеглих. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось.